перегляд українських фільмів, робота над помилками у написанні книг і робота письменницького клубу «Війну». Саме про це будемо дізнаватися від гостя, яка вже є в нашій студії. Це Світлана Талаш, організаторка письменницького клубу. Ми раді, що ви сьогодні в нашій студії. І я впевнена, що ми зможемо більше дізнатися про те, як же відбуваються зустрічі майбутніх письменників, які вже тепер пишуть українською мовою, які дивляться фільми обов'язково, аби насититись і мати можливість, і мати спробу дати щось для українського суспільства. Світлано, пригощайтесь, будь ласка, чаєм, і будемо спілкуватися на цю тему, будемо взагалі дізнаватися про те, як же існує зараз клуб, адже у війну ми розуміємо, що багато хто переїхав, хтось, можливо, приїхав сюди з інших міст, то як от зараз усе відбувається? Зустрічі проводяться в затишній атмосфері, в дружньому колективі, всі дівчата стали вже рідними, багато хто вже ходить не перший раз. Так, у мене є інші є люди, які переїжджають, переїхали навіть. Одна дівчина є з Запоріжжя. Є свої місцеві, але є, які приїжджали, ну, зазвичай вони уїжджають. Чому? Ну, вони переїжджають, і в мене ще є як один хлопець ходить, він з Харкова. В нього батьки в Дніпрі, він до мене ходив на клуб. І коли вони робили локацію, відкривали в Одесі, він зробив клуб в Одесі. Ну, як кажуть, дітки прийшли в Одесу, а ми залишилися тут. Так що у нас тепер є ще один клуб в Одесі, який веде мій учасник, який приїжджає до мене. Він в Дніпрі в мене як учасник, а коли він в Одесі, він як організатор. Так, тобто люди виходять, що продовжують вже цю справу і починають розширяти горизонти. Це дуже так, добре. Так, у мене є дівчина, яка була в Польщі, вона переїхала і вона була в мене учасницею. Вона в Польщі була організатором. Зараз вона теж переїхала в Одесу, і я думаю, що вони там будуть разом вести клуб. Так, і люди зараз приходять і цікавляться українськими фільмами, наприклад. От я хотіла запитати про формат таких зустрічей, чому саме такий ви обрали? От ви казали, що одна з кав'ярень нашого міста погодилася показувати фільми, і люди залюбки приходять і дивляться. Українське кіно, от наскільки воно популярне зараз, і що звідти беруть? От беруть учасники клубу? На жаль, в нас не завжди українське. Фільми. В нас фільми більш про письменництво. Ми беремо життя письменників, як будуються сюжети, більш такі смислові, фундаментальні фільми, які перевертали життя людей. Але, на жаль, останні фільми в нас, які ми не зустрічаємо, там завжди зустрічається війна. Післявоєнні часи, передвоєнні часи, воєнні часи. Ну, може, і добре, тому що люди будуть бачити приклад, як можна було впоратися в ту війну, так, коли це було колись. І, можливо, їх приклад буде якраз зараз мотиватором. Можливо, так. А може і навпаки, тому що ми знаємо, скільки було різних випадків, як змінювалися долі головних героїв. Так? І, звичайно ж, розуміємо, що війна – це те, що треба пережити, так? Бути активним і розуміти, що та як відбувається. Так, але нашим людям трохи складніше переходити на українську мову, коли вони пишуть. І якраз клуб, він допомагає, якщо вони роблять помилки, вони не червоніють. Тому що є багато українських слів, навіть які я для себе відкриваю, коли читаю, я ж читаю на українській мові теж. І є такі слова, які ми не вживаємо, і взагалі вони в нас не ходять по Дніпру і по Україні, ну дуже рідко. Дуже мало вживані слова. Я навіть дивлюся, що вони означають, тому що для мене це новина. Але я вам хочу сказати, він розширює горизонт, і багато хто приходить, вони можуть написати про свої відчуття. Це дуже потрібно для людей, які хочуть зрозуміти, що вони відчувають, і письменництво їм дає змогу відкритися. Не тільки собі, не і людям. А взагалі можна, після того вони можуть навіть
як кажуть, видаватися або приймати участь і писати якісь статті. Угу. Ну, Світлана, у вас як це відбулося? Чи змінилося у війну ставлення до вашої роботи, вашої діяльності? Чи ви щось для себе знайшли? Ну, у мене був ступор спочатку. Коли я вже відійшла, я зараз менше навіть, мені здається, пишу, я більше як організатор. Ну, як письменник, в мене якось менше часу, зрозуміла я вже давно, і організовувати мені стало легше. Хоча в мене вже, я помітила, що мій рівень виріс, я можу писати вже краще. І коли мені от нещодавно пропонували зробити один проєкт, то я вже сказала, так, я згодна. Тому що з початку війни я почала писати на українській мові, і мені вже легше писати. Я розмовляю рідше, але я пишу взагалі в усіх соцмережах, я пишу на українській мові, всі дописи на українській мові. І я вже почала вже думати на українській мові, але, на жаль, не всі розуміють українську мову ще, і багато хто цей ще російськомовний. Вже пішов запущений процес, і дуже добре, що люди зараз і говорять, і пишуть, і думають українською, і цього стає більше. Ми розуміємо, що змінюється наша спільнота, змінюється суспільство українське, і потім ми будемо бачити через декілька років вже інакших людей, інакші думки. І сподіваємося, що ми змінимось на краще, так? Так, я на це сподіваюся. У мене зараз якраз буде новий етап. До мене приходила дівчина, вона поїхала зараз в Чехію, хоча вона з Дніпра. Вона волонтер, і вони хочуть проводити такий же самий клуб в Чехії, але вона не розуміє, як це робити. І там багато людей, які хочуть вміти висловлюватися та писати. І вона каже, ви мені допоможете? Я говорю, звісно, Марія, я вам допоможу. Ну, чому так б ні? Скажіть, тепер ми будемо онлайн проводити зустріч. Як зараз люди хочуть, от ви кажете, що є бажаючі, приходять вчитися писати, розмовляти, спілкуватися. Це люди яких професій переважно? Що їх взагалі підштовхує до навчання? Адже ми знаємо, що і в війну, і багато людей дорослих зайняті. Для того, щоб знайти в собі той потенціал і потребу, то треба щось мати, мабуть, таке всередині, аби вас це змусило зробити. Ну, мені соромно зізнаватися, але в мене переважно люди, які працюють з дітьми, вчителі, психологи. У мене навіть є дівчина, яка приходила, вона тільки з іншого міста, вона психолог, і в неї свій садочок. А чому соромно в цьому зізнаватися? Ну, вона не художній письменник, вона не письменник, яка пише художню літературу більше. В неї література більше по психології. Вона займається, в неї є книга, яку вона переводила. В мене більш такі айтішники, такі технічні люди. Але коли вони пишуть, в них такі фантастичні історії, що ти навіть іноді не знаєш, як реагувати. Світлано, якщо ви даєте можливість людям відчути саму спробу написання книги, якщо ви разом спілкуєтесь українською і намагаєтеся зробити щось добре, і, можливо, в майбутньому буде і видавництво бажати щось видати, так, якусь із цих книг. Хоча зараз, мабуть, і в тому немає проблем. Якщо є фінансування, то, звичайно, можна за свій власний кошт видати будь-яку книгу. Але просто її читати може друзям, може родичам, так, десь в такому тісному колі. Ні, зараз я, пробачте, ні, у нас є, можна видавати, видавництво дуже хоче, приймають українських письменників. Але є свій формат. Є хто пише дитячі, є хто пише фантастику. У мене дівчина написала вже першу книгу, вони написали фантастику, як кажуть, нонфекшн, і в них буде трилогія. І я кажу їй,
Своїй Марії кажу, одній знайомій, яка написала, кажу, ну після бета-редагування треба, кажу, йти вже до видавництва. Вона каже, ми другу пишемо. От поки ви другу пишете, вам треба вже, говорю, рухатися. Вона... Тобто ви їх так стимулюєте, так? Ну, вона щоб вже написала. Можна було це зробити. А що потрібно для того, щоб люди хотіли писати і хотіли видавати? Адже ми розуміємо, що, можливо, хтось десь тихенько собі і зараз пише щось. Але от дійти до того етапу, коли ви вже можете видати, коли вже ви можете називатися письменником, то, мабуть, потрібно інший формат взагалі, інше ставлення до усього. І бачення того, що ви можете. Можливо, це повинні бути рецензіати, які подивляться, чи вам взагалі варто цим займатися. Ось як не зіпсувати бажання людини, як не дати їй ту думку, не засіяти в неї ту думку, що вона, можливо, не такий вже досконалий письменник. Немає досконалення в письменництві, на жаль, тому що кожен, хто пише, в нього добре завжди виходить, і я ніколи не чула, щоб хтось писав дуже погано. Це вже залежить від бажання людини. Якщо вона захоче розвиватися, вона може через рік вам написати книгу і дуже гарно. А якщо вона, ну, на жаль, не хоче, то в неї не вийде. Тут як вона захоче розкривати свій сюжет, зможе чи вона тримати інтригу свого читача цілу книгу, тому що це дуже важко. Я їм кажу, якщо не можете роман, починайте з маленьких історій. Є збірники, які якраз зараз видають, журнали є. Є електронні журнали, які можна в них... Там одна історія, каже, 100 гривень стоїть, але вони їх друкують, коли вибирають. Там є редактор, вона читає. Якщо вам хтось напише, що ви написали щось не так, ну, може взагалі комусь не піти. Для цього видавництва не піде. Інше видавництво може взяти. Цей формат не може піти одному видавництву, а другому не піти. А бачите, як добре. Тобто ви вже бачите різні результати, які можуть бути так, і готуєте людей до того, що, можливо, комусь не підійшло, а іншим може підійти, а можливо, треба попрацювати над помилками. І теж це теж варіант, і це дуже добре, коли людина зможе, прочитавши і послухавши рецензію, послухавши відгуки, зробити і покращити своє написання. І, можливо, в такому випадку вже її робота буде оцінена і видавництво захоче надрукувати. Чи, можливо, в журналі історію, ось ту історію, яку написали ви зможете побачити потім, так? Ось так. Є варіанти, і дуже добре, що люди зараз пишуть. Які теми обирають найчастіше? Різні. Взагалі, залежить від того, який жанр у людини. Якщо в нього більш фантастика, він може вам любу тему так завернути, що ти коли вже читає вона, що коли тобі читають, ти вже починаєш вже губитися. Тому що це залежить від того, як людина пише. Теми, взагалі, саме найголовне, щоб вони відволікалися. Тому що дуже багато і важко багато людям і тяжко писати. Вони перестають. Вони вважають, що під час війни не треба писати до сих пір. Хоча всі кричать, що треба писати. Ну, так сказати вам, що прям такі теми, дуже багато тем, які уникають. Це болючі теми. Але письменники, вони навпаки обирають для себе якраз такі теми, які їх хвилюють, які болючі, аби висловитися, аби показати своє власне відчуття, аби показати, що насправді вас турбує. І саме через таке написання людина змінюється, можливо, їй трошки на якийсь час стане легше. І це дуже добре, це така психотерапевтична робота, і робота і над собою, і коли хтось буде читати, можливо, теж відгукнеться те, що ви написали, так, відгукнеться в тої людини. І насправді тоді ми побачимо, що
така робота варта того, аби вона була. Світлано, я вам дуже дякую, що сьогодні ми змогли поговорити про той клуб, який існує зараз не лише у нашому місті, а є ще і в Одесі, і ще в інших містах. Так, у Львові є. І це добре, що буде ще за кордоном. І сподіваємося, що таки будете розширювати ваші горизонти. І ми зможемо далі насолоджуватися вже тими роботами, які будуть видавати ваші учні. Так, сподіваємося. Так, учасники. Можливо, не зовсім учні, учасники клубів письменницьких. Наостанок хочеться почути від вас рекомендації для усіх. Так, будь ласка. Головне – бажання та мрія. Якщо ви бажаєте писати, ви можете приходити. Головне – починати. Тому що коли у вас буде страх, ви будете боятися, ви ніколи нічого не напишете. Ну, ось так, навіть без страху. Навіть якщо ви напишете одне речення, це взагалі можна вас похвалити, себе можна похвалити. Тому що багато коли ми не можемо себе хвалити за те, що ми написали хоч щось. Ми вважаємо, що перейшли на якийсь етап сторінку і вважаємо, що це 2000 слів ми повинні написати за день, написалися, що це погано. У нас немає настрою, у нас немає там натхнення, ми сидимо, нічого не можемо робити. Як каже Тея Золотковська, є книги, читайте, підіть прогуляйтеся. Потім ви можете прийти і навіть на прогулянці описати, яке гарне небо. Три речення, і вже у вас перемога. Ну ось так, перемога повинна бути, починатися з вас, так? Ота малесенька так. Перемога над собою, якщо ви почнете щось робити. Я вам дуже дякую. Світлана Талаш сьогодні була у нашій студії, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.